В день неподалік Ірпеня на Київщині сталася смертельна аварія. У лобовому зіткненні мікроавтобуса та легковика загинув водій останнього. Троє людей з буса в шоковому стані, кажуть, не знають, як все сталося. А водій переконує, що навіть не бачив легковик на дорозі. Як все було, з'ясовували наші журналісти. Аварії, що стаються на заміських дорогах, як правило, куди серйозніші, ніж так звані міські. Швидкості інші, і тому, коли трапляється лобове зіткнення, наслідки можуть бути трагічні. Ця аварія сталася неподалік Ірпеня на Київщині. Тут лоб-лоб зіштовхнулися мікроавтобус «Рено» і легковий «КВАЗ». Помітно, що зіткнення карколомне. Мікроавтобус сильно потрощений, від легковика взагалі майже нічого не лишилося. Окрім пошкоджень в аварії, автівку у прямому сенсі слова розрізали на шматки рятувальники. Водія затисло у салоні. На місце події, звісно, викликали і медиків, однак врятувати кермувальника ВАЗа не вдалося. Чоловік загинув. З ним в салоні, за попередніми даними, ще була жінка. Її в тяжкому стані забрали до лікарні. В «Рено» їхали троє. Всі травмувалися. Водій найменше. Усі люди з «Рено» в шоковому стані. Двоє пасажирів кажуть, не знають, що сталося. Вони взагалі спали, тому не можуть сказати, ні коли трапилась аварія, ні як саме. Ми заснули вместе. Ми заснули, ще коли були на перекрестці. Я проснулася, взагалі не розуміла, що відбувалося. Начали сразу вылазить, потому что оно начало дымить. Я не знаю, я не могу сейчас сказать даже какой день недели сегодня. Інший пасажир розповідає, на цій машині вони перевозили меблі. Про те, як сталася сама ДТП, теж нічого не знає. В тумані, каже, навіть перші хвилини після самої аварії. Ми їхали в Ірпінь з Києва. Зачем? Нам треба було перевезти мебель. Ми їхали не швидко. Потому что был дождь, дорога скользкая. Помню, что мы последний раз остановились на заправке. Я дремал до заправки. Вот. Здесь на заправке я расплатился с водителем за бензин и задремал дальше. Так. Вот. Очнулся потом уже от шока. Я открыл дверь и вышел. Водій хоч і не спав, та говорить майже те саме, що й його пасажири. Чоловік каже, водійського стажу в нього 3 роки. Їхав, переконує, не швидко. На повороті пригальмував, а потім просто відчув удар. Пам'ятаю поворот, тормозив перед поворотом, потім пам'ятаю удар і дзвон в ушах. А хто куди виїхав на встречну? Цього я не можу сказати. Не можу сказати. Переконує, не знає ні де взявся ВАЗ, ні те, як стався удар. Не говорить так само про свою винуватість чи невинність в провокуванні смертельної аварії. Поліції теж поки остаточних висновків не роблять, втім попередньо винуватцем в ДТП назвали саме водія мікроавтобуса. Про це написали на своїй офіційній сторінці. Встановлено, водій автівки «Рено Мастер», який рухався у напрямку Ірпеня, виїхав на зустрічну смугу. Там сталося зіткнення з автомобілем ВАЗ, що їхав у протилежному напрямку. Втім, остаточні висновки можна буде робити лише після закінчення роботи слідчо-оперативної групи та проведення всіх необхідних при такій аварії експертиз та перевірок. Більше відео про ДТП та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.